Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 25-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 березня 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно 419 020 особин, за добу 1070, і поранено 1 257 060 ПСИ-головців, за добу 3210. Танків 6657 одиниць, за добу 9. Бойових броньованих машин 12688 одиниць, за добу 28. Артилерійських систем 10258 одиниць, за добу 48. Реактивних систем залпового вогню 1007 одиниць, за добу 3. Засобів протиповітряної оборони 700 одиниць, за добу 2. Літаків 347 одиниць. Гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7863 одиниці, за добу 18, крилатих ракет 1917 одиниць, за добу 1, кораблів-катерів 25 одиниць, підводних човнів 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн 13423 одиниці, за добу 49. Спеціальної техніки 1630 одиниць, за добу 9. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine!